Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 3 липня, четверга. Сьогодні у випуску. Польський досвід в українських реаліях. У Сумах гостює делегація Любліна. Зима з газом чи без? На Сумщині створили кризовий енергетичний штаб. Серце до серця. Понад 7 тисяч дітей із хворобами зору отримують шанс на одужання. Польський досвід в українських реаліях. У Сумах гостює делегація Любліна. Місто вирішило підтримати свого побратима на шляху до європейських змін. Поляки в Сумах не вперше. Тісна співпраця з Любліном триває вже 8 років. 27 червня Україна підписала економічну частину асоціації з Євросоюзом. Відтак підтримка та досвід сусідів потрібні вже зараз. Що є по-інакшому у нас? У нас децентралізація. В Польщі є від 25 років і голова міста може все зробити, як тільки хоче. Сьогодні, завтра витратити кошти, не потрібно йти до казначейства, питати, чи можна. Децентралізація влади, досвід енергозбереження та вдала система управління на місцях. Поляки попереджають, шлях змін тривалий і важкий, та головне – наважитися на перший крок. Євросоюз є організацією, яка має багато грошей, але вона також навчає Польщу. Тобто не можна всього зробити відразу, не можна всіх сфер змінити, покращити. Треба вибирати на стратегічному управлінні свої міські пріоритети. Наприклад, міста Суми, так? І що будемо робити? Чи це буде транспорт, чи екологія, чи громада, чи що іншого? З чого починати, вже знає мер Сум. Я сьогодні кажу про будівництво доріг. Я сьогодні кажу про уже не асфальтне покриття, а про пліточне покриття у дворах. Я сьогодні кажу про придбання тролейбусів. І цей досвід ми маємо сьогодні переймати у поляків. Ми спілкуємося вже тиждень про придбання тролейбусів з Польщі. І вони сьогодні приїздили до нас. І ми вже сьогодні вранці обговорили, як ми будемо це робити. Тролейбусний парк міста хочуть збагатити на 20 машин. Вартість одного польського тролейбусу – від 300 тисяч до півмільйона гривень. Люблінські партнери готові залучати кошти в Україну. Залишається довести, що Суми гідні такої підтримки. Ми будемо в процесі конкурування за кошти, які вони заводять в Україну, з такими містами, як Дніпропетровськ, Полтава і Одеса. То від того, як ми себе покажемо, від того, як ми зможемо продемонструвати суспільний і соціальний ефект від певних проєктів, і залежить, чи зможемо ми ці кошти залучити, чи не зможемо ми ці кошти залучити. Люблінські ж гості проводять семінари та практики, аби передати сумчанам максимум своїх знань. Наталка Лисенко, Валерій Коваленко, АТВ. З газом чи без? Що робити, аби зима не стала справжньою катастрофою? Над цим питанням будуть розмірковувати посадовці та експерти у новоствореному кризовому енергетичному штабі. Його головне завдання – стабільний опалювальний сезон на Сумщині. Поки Україна думає, як вийти з газової пастки, регіони готуються до холодів. Губернатор Сумщини розпорядився створити кризовий енергетичний штаб, аби об'єднати службу у підготовці до зими та оперативно інформувати населення. Знати, що чекає на нас узимку, мають усі, та головне – бути до цього готовими. Так, школу на випадок відключення тепла можуть перевести на дистанційне навчання, виробництво консервувати, а ось населенню доведеться повернутися до старих методів обігріву. Буржуйки і пічки – усе, що зберігалося як непотріб, може стати у нагоді. Думаю, что сегодня две трети, как минимум, оставили неразрушенные свои очаги. Давайте, ребята, проверим эти очаги, почистим дымоходы, потому что в некоторых дымоходах уже птицы гнезда посвивали, так что все это надо проверять, и они должны быть готовы. Тим, у кого житлова площа більше за 100 квадратних метрів, а це приблизно четверта частина споживачів газу, пропонують придбати дров'яні котли. Перейти на тверде паливо було б доцільно обласним підприємством комунальної енергетики, переконаний Марк Берфман. Торік вони використали на свої потреби 230 мільйонів кубометрів газу. Около 100 мільйонів кубів газу. В прошлом году, правда, менше, 85, а в основному 100, використовують Суми теплоенерго. Суми теплоэнерго – это еще
два десятка отдельных котельных. Во многих из этих котельных стоят котлы НИИ-105, которые вообще в принципе строились и проектировались под твердые виды топлива. То есть надо сейчас проверить все эти котлы. Есть регламент, как их переводить на твердое топливо. Одними дровами зігріти область не вдасться, тож, ймовірніше за все, доведеться купувати вугілля і торф, адже останнє область не видобуває. За тим, аби опалювальний сезон пройшов без катаклізмів, стежитиме кризовий штаб. Аналогічні пропонують створити у кожному районі та місті області. Цель одна – избежать аварійних ситуацій. Сказати, що ми сохраним в работоспособном состоянии все объекты соцкультбыта и так далее, все объекты жилья даже, это будет очень проблематично. Но мы должны знать, что при вот таком вот давлении газа, при вот такой наружной температуре, руководитель предприятия должен все расписать так, чтобы потом не было истерик и перекидывания, так сказать, ответственности. Тепер місцева влада має дізнатися про потреби своїх громад. Чого і скільки потрібно придбати чи віднайти, аби не замерзнути взимку. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. Понад 7 тисяч дітей Сумщини із хворобами зору отримують шанс на одужання. Волонтери благодійного фонду «Серце до серця» зібрали кошти на дороговартісне обладнання, що з'явиться в дитячій обласній лікарні вже на початку наступного року. Понад 150 тисяч гривень. В нинішніх умовах такий результат 9-ї акції «Серце до серця» вражає. Адже ставили на меті зібрати хоча б сотню. Саме така сума необхідна для лазерної системи, що стимулює сітківку. Обладнання, яке лікує майже всю очну патологію дітей. Наразі з'явилась можливість придбати ще два апарати. Дана апаратура допомагає встановити остроту зріння. І також ми б хотіли приобрести ще ультразвуковий апарат. Це аппарат физиотерапевтического профиля, который позволяет проводить лекарственное лечение глаз при помощи ультразвука. Обладнання зазвичай закуповують впродовж року після проведення акції. Окрім офтальмології, у попередні роки збирали кошти для відділення реанімації новонароджених, дітей з вадами слуху, хворих на цукровий діабет. Все это оборудование работает, что оно до сих пор, скажем так, функционирует, потому что для медицинского оборудования 8 лет – это достаточно большой срок. Організатори визнають, цього року усе пройшло на високому рівні. До акції були готові не лише установи, а й городяни, котрі чекали на традиційний збір коштів. По-перше, що це є фонд ефективний, по-друге, що це є фонд, який публічно та прозоро, по-перше, збирає грошові кошти і абсолютно чисто звітує про них, і, по-третє, це фонд, який дає результат. Сумчанка Анна Бєльська разом із товаришами по благодійній справі кілька днів інформувала городян. Дівчина виявилась найактивнішою і здобула почесне звання кращого волонтера року. Разом із цим – путівку до Польщі. Цього року мені вдалося зібрати 1031 гривню і 84 копійки. Я просто намагалася показати свою щирість і відвертість і показати людям, що я справді хочу допомогти. Для кого працюватимуть наступної ювілейної акції, поки не визначились. Можливо, руку допомоги простягнуть відділенню неонатології, де лікуються сумські немовлята. Ярослава Тюбка, Руслан Павлов, АТВ. Гаряча пора. Випускники, що закінчили школу та склали ЗНО, подають документи до вишів. Чого очікувати абітурієнтам від цьогорічної вступної кампанії – далі в сюжеті. Цьогоріч зі школою попрощалися майже 6 тисяч випускників Сумщини. Для них ЗНО вже позаду, а от біженці з Криму та Сходу не встигли підтвердити свої знання вдома. Для них готові провести ще одну хвилю тестування в Сумах, яка триватиме з 3 до 15 липня. Міністерство освіти і науки України створило всі належні умови для того, щоб до зовнішнього незалежного оцінювання були залучені випускники із Автономної Республіки Крим, а також із східних областей України – Донецької і Луганської. Я повинна сьогодні вам повідомити, що таких випускників у нас 173, які зареєструвалися для проходження зовнішнього незалежного оцінювання в нашій Сумській області.
Через це прийом документів у виші розпочнеться не з 1, а з 11 липня. Як і раніше, подавати інформацію можна в паперовому та електронному вигляді не більше, ніж до 5 вишів, максимум на 3 напрямки підготовки в кожному. Цьогоріч дещо зменшується і вага шкільного атестату. Якщо раніше він враховувався в 200 балів, то цього року 60 балів, то що зменшена його важливість, скажімо так, шкільного атестату, але вона є. Далі, в цьому році змінені, як я вже сказала, змінені терміни вступної кампанії, провадження вступної кампанії. Якщо минулого року документи подавалися з 1 липня абітурієнтами, то цього року, в зв'язку з тим, що буде проходити ще додаткова сесія, документи будуть прийматися вже з 11 липня. Списки зарахованих до університетів приймальна комісія має оголосити не пізніше 15-ї години 11 серпня. Бюджетні місця розподілять з урахуванням незалежних рейтингів. Наталка Лисенко, Сергій Метенко, АТВ. Ажіотаж у літніх таборах. Цьогоріч у Сумах працюють понад 30 пришкільних, 20 профільних і 5 таборів праці. Всі вони переповнені. Альтернатива морю також існує. Позаміські, оздоровчі та наметові. Часто густо після останнього дзвоника батьки розмірковують віддати своїх чад бабусям або в коло однолітків до таборів. Фахівці наголошують, головне на канікулах не залишати дітлахів на самоті та не заощаджувати на їх розвагах та розвитку. Важно, щоб ребенок он как-то мог планировать свой день и чтобы не просто был расслабленным, а потом, приходя в школу, совершенно уже утратив все способности к чтению, там еще к чему-то, а все-таки был немножко собран. Лето – это все-таки ресурс, это накопление энергии, накопление положительных эмоций, что-то новое. Вот за лето надо вынести вот что-то новое, научиться чему-то новому. Цього року в Сумах традиційно працюють пришкільні, оздоровчі, профільні та наметові табори. І хоча ціна на відпочинок зросла у середньому на 50 гривень, дітей більше, ніж зазвичай. Кожного року було так, що перші зміни не були заповнені десь 100% від потужності табори. А в цьому році навіть наші освітянські табори, вони всі працюють на повну потужність навіть з першої зміни. І будемо так говорити, що навіть і з перевиконанням плану. Альтернативу таборам можуть знайти і самі батьки. Головне, аби 3 місяці дитячого відпочинку були корисними, змістовними і запам'ятались на все життя. Ніна Паустовська, Валерій Коваленко, АТВ. Перша ластівка. Художники-початківці презентували свої картини у муніципальній галереї. Роботи різних жанрів, тематики і техніки поєдналися в спільну виставку. Мистецтво очима молодих талантів бачила і наша знімальна група. Іван Огієнко – наймолодший учасник виставки. Йому 15. Третину свого творчого життя присвятив природі. Зізнається, на полотнах зображує здебільшого власні спогади. Побувавши в Києві, мені було цікаво дізнатися про Пирогове, яке так часто розповідається. Хотів я, побувавши в цьому музеї на відкритому небі, мене дуже зацікавила природа та млини, які знаходилися в ньому. Дуже цікаві будівлі, тому я хотів це відобразити в моїй картині. Поруч з Іваном свої роботи презентують ще 5 молодих талантів. В своїх картинах я відображаю природу, вона вдохновляє мене своїми яркими красками. Я намагаюся відобразити, щоб люди могли бачити на холстах. Ну, моє настроєння передаю природі, як би це вдохновляє мене. Я люблю рисувати в жанрі цифрова живопись. Зараз, к нещастю, в нашій країні це ще как бы не сприймається як достойний вид іскусства. Надіюсь, що в будущем все-таки його оцінять. Ну, на этот вид искусства, скажем так, тратится достаточно тоже много времени, как на ту же работу маслом или акварелью, потому что, ну, то есть человек тратит свои усилия, время. Для більшості це перша масштабна виставка, але чекали на неї і ті, чиї картини вже бачили публіку. Я цю виставку ждала цілий рік, готувалася, деякі плани у мене збулись, деякі задуми ще в процесі. Для мене це дуже багато значить, дуже ждала цього моменту. Оцінити роботи вже встигли рідні художників та сумчани. Я Кайвазовський це писав, море подобається так, більше подобається, ті картини, що там, цей бузок, ну це для мене більш приємно, чи як би сказати, так. Ні, а взагалі всі картини такі
світлі, хороші. Для мене це несподівано. Я не йшов саме сюди, я проходив поруч, зазирнув і потрапив на відкриття. І для мене це просто дарунок для роздумів, живлення таке. Організатори зізнаються, із силами збиралися довго. І хоч очікували більше робіт, тим, що вийшло, задоволені. Головна ціль, ну, вона проста. В общем-то, показати сумчанам, гостям нашого міста, нашу талантливу молодь, що тут ще говорити. Вот. Ідея виникла давно, як я вже говорив. Собирали давно, думали, буде куча народу, не особо. Вот всі, хто заявився, всі представлені. Роботи відбирались, але практично всі роботи, які принесли, почти всі вони вийшли в виставку. Побачити творіння молодих митців на власні очі можна в Сумській муніципальній галереї протягом 3 тижнів. Наталка Лисенко, Сергій Метенко, АТВ. Ну а на сьогодні в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.tv.sumy.ua. А далі про прогноз погоди на Сумщині розповість, як завжди, моя колега Яніна Стоєн. До зустрічі та залишайтесь з нами.